10-та година до пагорба Слави у Ужгороді зібралися військові, представники влади, духовенство і жителі міста. Хвилиною мовчання вони вшанували українських захисників, які брали участь у російсько-українській війні, зокрема в боях за Іловайськ. Далі виконали державний гімн України. Також поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам на Сході та до могил солдатів російсько-української війни. На могилах воїнів відслужили панахиду. Святий Боже, святий кріпкий. Разом з побратимами прийшов на вшанування ветеран антитерористичної операції на Сході України Микола Марчишак. Чоловік захищав українські землі у 2014-му, брав участь у боях за Іловайськ. Не потрібно про цю дату говорити лише як трагічно. Це героїчні події, це бої. При величезній різниці в особовому складі нас було в меншості, але ніхто не скиглив, ніхто не жалівся. Всі готові були до останнього бити ворога. І я впевнений, що якщо б це був прорив із Іловайська, то таких втрат не було. Ми повинні згадувати ці події, ми повинні розповідати про ці події, поки живі учасники тих подій безпосередньо, які бачили своїми очима. На вшанування прийшла і мама померлого учасника російсько-української війни Андрія Палая Катерина Ключкович. Вони заслужили на то, аби їх згадували, аби їх пам'ятали. Пам'ятали ми, пам'ятали їхні побратими і пам'ятали українці, кому ми завдячуємо спокійний сон, спокійний день, сміх дитячий, можливість працювати і навчатися. Цьогоріч, як і щороку, на вшанування прийшла волонтерка Власта Рейпаші. До того часу хлопці живі, бо поки ми їх пам'ятаємо. Перший раз вони загинули в зоні АТО, а другий раз вони загинуть, якщо ми не будемо пам'ятати їхній подвиг. Вони ж загинули завдяки тому, що ми могли спокійно жити, щоб ми мали якесь майбутнє, щоб наші діти жили краще. І ніхто з них, як мама казала, не сховався ні під чию юбку і пішли захищати нас з вами. Руслана Гостюк, Андрій Гіс. Новини на Суспільному.